Для нас дорога був Кицюня, зараз кіт, бо замполіт сказав, що Кицюня це на то ніжно. І от перейшли на кота. Строкова служба. Служба в міліції, Державний департамент з питань виконання покарань. Взагалі-то пенсіонер, 17 років на пенсії, але так сталося, що потрібно передати, можливо, свій опит, можливо, чогось навчити. Знаючи свій підрозділ і спілкуючись з хлопцями, намагаюся, ну, будемо так казати, особистим прикладом, інколи прибаутками, шуточками, да, піднімати, інколи буває так, що і гаркнуть приходиться. Як би ми тут в себе в країні не лаялися, як би друг друга там не обзивали, не розсяють. Це наші проблеми, немає чогось в якомусь іншому лізти. Ми самі розберемося. Якщо людина сильна духом, її перемогти неможливо. Техніка – це желізо, воно є, його немає. Дух людини, його бажання, цілеспрямованість – це я вважаю основним. Це навіть не зеки. Зеки, частина зеків є досить такі нормальні люди. Люди є, які оступилися, але там десь звернули не на той шлях. От, а це реально не люди. Одиниці були, які були там, наприклад, звіром, да? А цих ушльопків я навіть звірами назвати не можу. Це просто не люди, яких треба знищувати на кожному шляху. Намагаємося здивувати противника. Здивував, переміг. Якось так, я думаю, що ми його таки скоро здивуємо і дуже сильно.